пірамідці своїй сидить, відпочиває і спить. Та сьогодні я годую її, отут в цьому пакетику є мишка. Зараз я йду розігрію оцю мишу і зараз будемо годувати. Воно гріється в воді. Зараз воно розігріється і будемо годувати. Він вже, вона чи воно вже нагрілося, вже розморозилось, тепер ми його висушимо, бо типа змії мають типа нюх, а вода не дає нюхати їм. Вот так. Не питайте чого. Просто так. Привіт. От так. Здоров. Здоров'я. Як діла, а? Як діла? Голодний? Голодний? Так, звісно. Цілий тиждень не їв, так? Це є Миша. На. О. Все, вже злапав, во. От красавчик, а. Їж. І тут ми бачимо, що мій Логан, отут він їсть, пожирає ту змію так добре-добре. Так, ну він зараз їсть, там ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Так, чекаємо. О, подивіться, яка рожа гарна. Ну та, це все. Дякую, що подивилися мій відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки. І якщо теж любите змій, теж ставте лайки і пишіть в коментах. Дякую за просмотр і пока.